Цього року Всеукраїнська федерація сумо вперше проводить тренувальний збір національної команди на території Запорізької області. До Енергодару приїхали сумоїсти практично з усіх куточків країни. Відсутні представники Донецька та Криму. Ці збори – перший етап підготовки до чемпіонату Європи. Національна збірна команда сумо України є одним із лідерів неолімпійських видів спорту в Україні, тому що на последних всемирных играх наша команда заняла общекомандное второе место, обошедшее родоначальника борьбы с сумо, это сборную Японии, уступивший только сборной России. Президент Української федерації сумо Сергій Коробко відзначив високий рівень організації навчально-тренувальних зборів. Зал в Енергодарі відповідає всім європейським нормам. Окрім цього, основоположник сумо в Україні наголосив на високих результатах запорізьких сумоїстів. Но такая красивая и замечательная ласточка первая – это Карина Колесник из небольшого украинского города Васильевка, которая в мировом масштабе может быть и не видна на карте планеты. Но мне приятно, что я причастен к тому, что в таком городе Васильевка появилась чемпионка мира. До чемпіонату Європи залишилось 2 місяці. Зараз спортсмени працюють над технікою і тактикою. Також розучують нові прийоми. Саме головне – це мотивація. Давайте своєму ділу повністю. Хочете, щоб щось вийшло, і тоді буде рухання вперед. П'ятиразова чемпіонка світу з сумо серед дорослих Аліна Бойкова приїхала із Чернігова. В Енергодарі дівчина вперше. Попереду на неї чекає ряд серйозних змагань. Каждый спортсмен хочет, чтобы результаты были как можно лучше. Поэтому пришла и набраться опыта, потренироваться, побороться, набороться. С разными люди разные, спортсмены разные, у каждого разная борьба. Поэтому как бы надо пробовать все, со всеми бороться. Тренувальні збори будуть проходити до 10 лютого. Далі спортсмени готуватимуться до турнірів кожен зі своїм наставником. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, Енергодар, ТВ5.